Вітаємо, з вами програма «Студія Плюс». У ній ми обговорюємо актуальні теми сьогодення, а також намагаємося покращити ваш настрій. І сьогодні 15 серпня. В Україні відзначають День археолога. Тому ми вітаємо усіх, хто пов'язаний з цією професією. Завдяки вам ми можемо подорожувати у часі і зазирати у минуле. До речі, про минуле. Галю, а скажи, будь ласка, що цікавого відбулося в історії 15 серпня? Я тобі скажу, що дуже багато цікавого. У 1848 році американець Уолдо Хенчет із міста Сіракюз, це штат Нью-Йорк, запатентував стоматологічне крісло. І вже 163 роки це медичне обладнання наводить жах не тільки на дітей, але й, власне, на дорослих. Але, як то кажуть самі лікарі, без цього крісла ніяк не можна уявити безпосередньо сам процес лікування. Крісло достатньо комфортне як для самих відвідувачів, так і безпосередньо для самих лікарів. Зрозуміло, що з кожним роком крісло вдосконалюється, і той, хто відвідує стоматологів, наприклад, як Галя, вже точно знає, що крісло порівняно з тим, яке було там 10 років або навіть 15 років тому, уже осучаснилось, оновилось, і реально тепер там по максимуму все саме для клієнта. Ну, дивлячись на твою посмішку, можна сказати з впевненістю, що ти цього крісла не боїшся. Ді, насправді ні, я дуже боюся стоматологів, але зараз не про це ми продовжуємо наш історичний флешбек. І можу сказати, що у 1877 році Едісон першим у світі провів запис звуку, зафіксував на платівці пісню «Mary had a little lamb». Ух ти, дуже цікаво. До речі, я слухав цей запис. По якості він так собі, але, знаєш, пробачити можна, скільки це був перший запис. Також цього дня Томас Едісон написав листа президентові телеграфної компанії Пітсбурга, в якому доводив, що найкраще вітання у спілкуванні телефоном є слово «hello», яке у нас трансформувалося в «алло». Ти знаєш, це дуже цікаво. Я знаю про те, що от італійці, вони, наприклад, у слухавку кажуть «pronto». «Pronto» – це означає, що готовий. Готовий вже слухати, що скажуть на тому кінці дроту. Японці кажуть «мосі-мосі» – це від «мосі-маусу», «мосі-маусу», тобто «говорю-говорю». А у Китаї кажуть просто «вей», що, в принципі, у перекладі означає «говорити». Там «мосі-мосі», «пусі-пусі». Не знаю, можливо, не тільки вмешується однією фразою. Також, я думаю, багато із телеглядачів, хтось пам'ятає, дуже багато і в радянських фільмах звучали, такий був дуже поширений варіант вітання «на дроті» або «у апарата», як каже мій батько. Тому ви, мабуть, чули, і ми зрозуміли, що, знаєте, мабуть, є фішечки у кожної своєї країни, такі дуже цікаві. Тому дуже класно, що кожна країна чимось відрізняється. Я тобі скажу, це класно, можна там запам'ятовувати собі, записувати, і отак цікаво дивувати друзів. Замість звичайного «привіт» або «ало», казати їм «пронто» або «мусі-пусі» і так далі. Я думаю, це буде їм покращити 100% їхній настрій. Ну що ж, а ми продовжуємо. І я можу тобі сказати про те, що у 1969 році з 15 по 18 серпня відбувався такий собі вудстоцький фестиваль. Вудстоцький. Угу. Вудстоцький фестиваль. Кінець ери хіппі. І відбувався він у Бетелі, це штат Нью-Йорка. І я тобі скажу, знаєш, скільки людей він збирав? 500 тисяч людей. Уяви собі. Це більше, ніж в нашому місті. Ти розумієш, так? Рівень цього фестивалю. Та, власне, гаслом фестивалю були слова «мир», «любов» і «щастя». І це ще не всі цікаві факти про цей день, тому що в 1997 році в Україні було засновано орден княгині Ольги. І, власне, це така державна нагорода України для відзначення жінок за їхні заслуги. У будь-якій сфері, чи то у державній, чи то у виробничій, чи то у громадській, чи то у науковій, чи освітянській, чи культурній. Ну і взагалі просто за те, що ми, жінки, з вами виховуємо дітей. Дуже цікаві події. Я пропоную зараз пригадати, а хто міг народитися? Хто сьогодні святкує день народження із відомих людей? Хто? Це я маю сказати так, а я скажу. У 1771 році народився Вальтер Скотт, шотландський поет і письменник, який створив жанр історичного роману. Я думаю, що ми всі з вами прекрасно пам'ятаємо Айвенго.
Так, пам'ятаємо. У 1978 році народилася Лілія Подкопаєва, українська спортсменка, гімнастка, абсолютна чемпіонка Олімпійських ігор 1996 року у Атланті. Вона там посіла також перше місце у вільних вправах на колоді. Абсолютна чемпіонка світу 95-го року і чемпіонка Європи 96-го року. Ось такими подіями насичений цей день. Це ще не вся цікава інформація, яку ми маємо для вас. Далі пропонуємо подивитися обличчя Черкащини, тому що вважаємо, що ви повинні знати наших видатних земляків. Денис Захаров – творець власного життя. Режисер монтажу українських фільмів «Поводир», «Шлях мерця». Imagine there's no country. Кліпів гурту «Бумбокс» та «Джамали». Тож робота в Україні – це його власний вибір. Країна – то є ми. І ми повинні розвиватися, ми повинні бажати стати краще, щось пізнавати нове. Тож своїм прикладом Денис доводить – жити, бути і досягати справжніх вершин можна лише на батьківщині. По 3 серпня у Тернопільській області було організовано прес-тур цікавими туристичними місцями цього краю. Наша колега взяла участь у такому дійстві і вже готова поділитися з нами своїми враженнями. Вітаємо вас у нас в гостях. Вітаю. Дуже дякую, колеги, що запросили. Вже готові послухати вас, що ви побачили у Тернопільській області. Ну, взагалі-то вражень дуже багато, і я готова з ними поділитися, тому що насправді ось чомусь вважається так, що у нас такі туристичні пролини в Україні – це Львівська область, можливо, Чернівецька, якщо говорити про Захід. А на мій погляд, от Тернопільська область така трошечки непоцінована так, як слід, тому що насправді от туристичних принад там більш ніж достатньо. І потрібно про це говорити, потрібно популяризувати ці всі атракції. І принагідно, дозвольте висловити щиру подяку Українському журналістському фонду, який організував цю поїздку, цей прес-тур. І, звісно, тим людям, які нас там приймали. Це тернопільчани, починаючи від голови Тернопільської обласної державної адміністрації Степана Барни і закінчуючи взагалі-то просто звичайними людьми, з якими ми мали змогу спілкуватися протягом всього прес-туру. Він продовжувався 3 дні. І скажіть, будь ласка, яка його основна мета була? Основна мета, звісно, познайомити журналістів з усієї України, а брали участь у прес-турі журналісти з 7 областей України, в тому числі от Черкаська, яку я представляла, і дати нагоду і дати можливість, щоб журналісти побачили і зуміли потім донести до своїх читачів і глядачів інформацію про ті чудові місця, ті туристичні об'єкти, якими, власне, багата Тернопільщина. А можете конкретно зазначити, цікаво, які області, яким були областям цікаво для того, аби поїхати в Тернопіль і висвітлити саму цю інформацію? Переважна більшість журналістів була з центральних областей України. Це Київська область, це ось Черкаська область, Кіровоградська область. Але були і львів'яни, звісно, і тернопіляни до нас доєдналися. Одним словом, була така дружна, хороша команда на чолі з керівником з Українського журналістського фонду, пані Юлією. І ми так собі дружно мандрували Тернопільщиною 3 дні. Львів'яни приїжджали, у них дуже гарно розвинутий туризм, і мені здається, щось вони таке, мабуть, цікаве змогли для себе також побачити. Знаєте, я вам хочу сказати так, що Тернопільщина подекуди дивує навіть тих людей, які там мешкають, не кажучи вже про львів'ян. Тому я думаю, що варто і нашим черкащанам звернути більше уваги на цей регіон, тому що там дійсно є що подивитися, є де відпочити і взагалі є чому подивуватися. Володимир Іванович, що взагалі можете сказати про туризм саме у цій області? На високому він рівні чому? Я зрозуміла, Галина, твоє питання, і мушу сказати, що на відміну від Черкащини, яка теж багата своїми туристичними принадами, в Тернополі мені дуже сподобалася організація взагалі цієї галузі, туристичної справи. Почнемо з того, що при обласній державній адміністрації діє відділ туризму, який очолює пан Назар Яворський, який, до речі, фактично всі дні разом з своїми колегами, працівниками відділу туризму мандрував разом з нами, і коли потрібно було, розповідав про той чи інший об'єкт, коли потрібно було, сідав за весла. Тобто такий універсальний
ідеальний чиновник, я би сказала, якими повинні бути люди, які представляють цю галузь. І ось мені здалося, що в них дуже добре організована робота. Куди б ми не приїздили, по-перше, є підрозділи в області відділу по туризму. По-друге, всі туристичні об'єкти цих людей, цих чиновників всі знають. І знають, що вони дійсно надають дієву допомогу і намагаються якось, скажімо так, співпрацювати разом. Починаємо вже навіть з того, що, от, наприклад, у мене є така чашка, і тут є такий товарний знак, написано «Тернопілля – New Emotion», тобто «Тернопілля – нові емоції». От. І цей товарний знак, він зареєстрований, і він є на всій туристичній продукції. Коли я запитала, чи є якісь обмеження, мені сказали, ні, ми зацікавлені, щоб всі туристичні учасники туристичного ринку розміщали цей товарний знак, популяризували Тернопільщину. Він є і на магнітах, і на брошурах, і на чашках, і на інших сувенірах, і взагалі браслети навіть такі є, футболки є. Тобто вони дуже, дуже чітко зрозуміли, що промоція – це є успіх, одна з складових успіху, дійсно, популяризації Тернопільщини як туристичного краю. По-друге, що мене вразило, це туристично-інформаційний центр. Уявіть собі, що в Тернополі, в центрі міста, діє туристично-інформаційний центр, який працює цілодобово. Там завжди є працівник, там таке дуже затишне приміщення, де ви можете випити кави, придбати сувеніри, просто посидіти за столиком в затишній обстановці і поспілкуватися, запитати, куди вам їхати, вам розкажуть. Можливо, навіть ви хочете за прозу життя сходити в туалет, залишити речі і просто отримати всю інформацію щодо Тернопільщини, щодо її туристичних принад. Цілодобово, наголошую. Тобто вже, не що кажучи, дуже важливо, що дуже важливо, тому що туристи прибувають у різний час, от, і їх завжди радо там зустрінуть, допоможуть, скажімо так, у всіх питаннях, які виникнуть у потенційного туриста. Ось мені здається, що це показник, що люди дбають про тих людей, які до них приїздять. Ну і якщо говорити взагалі про Тернопіль, мушу сказати, що є дуже багато цікавих місць, де можна зупинитися, я маю на увазі готелів, за помірною ціною. От, наприклад, у мене цього разу був перший такий досвід проживання в хостелі. Здалося, ну от багатьох лякає проживання в хостелі, так? Насправді, хостели теж бувають різні. От хостел «Гостинний двір», де ми мешкали, він дуже затишний. Я мешкала в однокімнатному номері з усіма зручностями за дуже смішною ціною, я б сказала, в центрі міста. Тобто, все зроблено для того, щоб люди, які прибувають на Тернопільщині, почували себе дуже комфортно. І ось навіть цей прес-тур, наша колега, пані Зіна Кушнірук, яка є головним редактором газети «Наш день», вона виступила з ініціативою, щоб запросити журналістів з усієї України на Тернопільщину. І цю ініціативу, я вже казала, підтримали раду в Тернополі. Обласна державна адміністрація має кошти на організації таких прес-турів. Тобто це програма розвитку туризму в Тернополі, на Тернопільщині. І ось саме з цих коштів були оплачені витрати щодо проведення цього прес-туру. Ну, а звісно, до організації доєдналася от пані Зіна, і разом з усіма вони зробили таку гарну подорож. Ми були і на півночі, і на півдні. Ну, все, що могли встигнути за три дні, ми подивилися. Звісно, залишилися поза увагою такі, ну, найвідоміші об'єкти, які ми знаємо, про які ми знаємо, це Почаївська лавра, ми туди не заїжджали, це Збаражський замок, який теж дуже відомий, Зарваниця, ну, багато таких дуже відомих, ми мандрували по менш відомих, але не менш цікавих місцях. Тобто трьох днів замало? Замало, замало. Я би, була б моя воля, я б ще там залишилася. Як мінімум на тиждень. Так, так, є що робити, повірте, є що робити. Чудово, дуже класно, що там є саме такий центр інформаційний, де люди можуть прийти, так, побачити, вибрати, спланувати саме головне. Тобто не потрібно там заходити в інтернет, читати якісь відгуки, сайти. Ти приходиш на місце, і там, по суті, є такі готові комплекти. Так. Я вибачаюся, але я з собою захопила навіть отакі брошури, так? Можете звернути навіть увагу, теж не в порівнянні з Черкащиною, де є проблемно трошечки, то тут всі маршрути, всі розписані. І от навіть хочу показати, що навіть є конкретні брошури на конкретний маршрут. Ось, скажімо, дводенний велосипедний маршрут номер 4. Звісно, що є ще й 3, так? Шляхами південного краю Волині. Або велосипедний маршрут номер 3 до живоносного джерела на Божій горі. Тобто конкретно кожний маршрут має таку брошурку, де є карта, де є схема, де є поради, і
я була дуже приємно вражена тим, що інформації достатньо, і інформація доступна, і, власне, люди готові поділитися всім тим, що мають. Це дуже класно. Ти приїжджаєш просто на місце, береш брошурку, і це як твій особистий гід, тобто ти можеш їхати 2 дні, в тебе вже все продумано, і не потрібно там за щось хвилюватися. Але якщо ти не хочеш за щось хвилюватися, тобі нададуть гіда чи екскурсовода. От, до речі, у нас була дуже хороша екскурсовод пані Оксана Лінчук. Ви знаєте, людина енциклопедичних знань, з добрим гумором, вона мандрувала разом з нами. І я так розумію, що таких людей на Тернопільщині, як пані Оксана, дуже багато. Вони готові поділитися всіми тими знаннями, які вони мають щодо Тернопільщини. І можна замовити такого гіда чи екскурсовода і їздити по Тернопільщині в індивідуальному такому порядку. У них пряме підключення до Вікіпедії. Так, певно, що є. Знаєте, я пропоную перейти до тих саме значних місць, у яких ви побували. От є так звані заліщики. Мені, людині, котра не бувала у Тернопільській області, котра не моніторила Вікіпедію, стає одразу цікаво, що це таке. Заліщики – це, власне, місто. І, можливо, багато з нас, і я так само колись бачила в інтернеті дуже цікаві фотографії, ось можна побачити навіть цей красивий вид. А от вони навіть не передають ці фотографії тієї краси, тієї величі, яка відкривається, коли от стоїш і дивишся на заліщики. Заліщики – це місто, власне, і воно розташовано дуже цікаво. І коли Дністер обтікає місто заліщики, таке враження, що заліщики – це острів. Насправді це не острів, але краса неймовірна. І ще дуже цікавий факт – заліщики у минулому столітті були дуже відомим курортом. Там було багато австрійських пансіонатів, залишки їх ще залишилися, польських. Знать з цих країн дуже полюбляла відпочивати в заліщиках. І це єдине місто в Україні, де клімат подібний до середземноморського. Уявіть собі, що там навіть рослинність трошки інша, і мікроклімат там трошки інший. Це південь Тернопільської області. Дуже красиві місця, дуже красиві місця. А Дністер, це друга за величиною річка в Україні, взагалі вражає. І все, що пов'язано з Дністром, це найяскравіші враження. Ну, ви максимально могли охопити Дністер, тому що вам запропонували взагалі сплав по Дністру. Які були емоції? Сплав по Дністру спочатку теж трошки лякало, тому що ніколи я не брала участь у подібних таких атракціях. І, власне, колеги-журналісти теж звикли з ручкою працювати або з камерою. А тут нам запропонували відразу весла. Мушу сказати, нічого страшного, а навіть дуже цікаво. Тобто, взагалі, єдине, що який недолік всього цього, що треба гребсти і не дуже багато часу, щоб обдивлятися все навколо. А навколо такі краєвиди, які просто, знаєте, відбирає мову. Це просто тиша. І або такі гірські скелясті береги, або заліснені береги. Дуже багато тварин і пташок, от, наприклад, сірі цаплі, які занесені до Червоної книги, вони просто там берегами ходять. Так? І ще один такий цікавий момент, коли катамаран, значить, рухається по Дністру, вода чиста вода, дуже тепла. От, і можна пристати до того чи іншого берега, там такі невеличкі є стоянки, покупатися, відпочити трошки. І от коли ми йшли по Дністру і села придністровські, і дітвора там купається, то буквально кілька разів там з берега було чути «Слава Україні!» і треба було відповідати, що героям слава, і тоді, скажімо так, пливіть далі. Ага. Це нормально. Давали благословіння. Пароль. Або підійдуть, продарявлять. Ні, дуже доброзичливі мешканці. І наші тернопільські колеги взагалі дуже часто там бувають і роблять програми, тому якщо є така можливість, ми можемо фрагмент цієї програми побачити, тому що насправді це просто фантастично, це просто фантастично. І мушу сказати, що от в заліщиках є туристичне бюро, і вони організовують такі сплави для будь-якої компанії, починаючи від байдарок і закінчуючи, скажімо так, от такими великими катамаранами. Наскільки великі вони? Скільки вони можуть людей вміщувати? 10-12 чоловік, здається. 10-12 чоловік? Так, можна розмістити. Ну, нас було 10, але можна, я так зрозуміла, і 12 чоловік. Швидкісна течія? Течія достатньо швидкісна. І є такі місця, де можна просто сушити весла і трошечки подрейфувати, і випливеш туди, куди треба. От. Ну, але загалом ми цілий день гребли. Шоломи, різне спорядження, записне, жилети. Шоломів у нас не було, відразу скажу. Є жилети для тих, хто не вміє плавати, але, зважаючи на температурні умови, то ми дуже швидко ці жилети поскидали.
тому що дуже жарко. Але насправді ніякого такого особливого обладнання не треба. Єдине, що треба прикривати плечі, ноги, тому що дуже швидко сонце таке дуже на воді дуже активне і дуже швидко можна згоріти. А так, взагалі-то є інструктор. До речі, от що мені було приємно, я вже говорила, що начальник управління туризму обласної державної адміністрації був у нас з Терновим. Тобто люди чітко знають ту галузь, якою вони займаються, починаючи від якихось практичних моментів. І так само його колега, пан Віктор із Заліщицького туристичного бюро, який бере участь в організації подібних турів, вони завжди відкрито, він теж допомагав нам рулювати, що називається, тому що ми всі чайники були, а вони професіонали. Що ж, ви так емоційно все розповідаєте, ви прийшли до нас не з порожніми руками, принесли відео, так. Тож просто зараз, любі телеглядачі, пропонуємо подивитися, як то воно пливти по Дністру. Ось таке цікаве відео, і ми змогли пережити ці приємні моменти. 6 годин сплаву, і ви бачите, що воно того варте. Що ж, а ми продовжуємо. Я хотів би задати запитання. Є таке урочище Монастир Рок? Що це таке і чим воно знатне? До речі, це місце, яке мене вразило от поруч з сплавом по Дністру, чи не найбільше. Взагалі, мушу сказати, що Тернопільщина – це область, де чи не найбільше храмів. Причому храми греко-католицькі, православні, синагоги. І якось вони там всі мирно уживаються. І у кожному містечку, у кожному селі є буквально кілька храмів і багато прихожан в цих храмах. В цьому відношенні мене дуже вразив Чортків. Там взагалі дуже красиві, дуже охайні, дуже такі впорядковані ці місця. Є навіть святі купальні при храмі. Тобто дуже багато церков, дуже багато людей, які ходять до храму. І от мушу сказати, що тернополяни, вони такі дуже помірковані, дуже приємні люди. І ось коли я запитала у пані Оксани, нашого екскурсовода, чим вона це пояснить, вона каже, що, мабуть, тому, що у нас дуже віруючі люди. Люди віруючі і люди, які поводять себе у відповідності до Божих заповідей. І тому люди відрізняються, це правда, відрізняються в кращий бік. Там якось спокійніше, мирніше. І дуже-дуже приємно спілкуватися з цими людьми. Так от, урочище Монастирок. Взагалі унікальне місце. Я от починаю говорити про це, і в мене так, знаєте, такі мурашки бігають. Уявіть собі, що на лівому березі Серету був колись чоловічий монастир. Місце теж красиве, унікальне, просто тиша, просто гармонія. І там на подвір'ї була церква, і на тому ж самому місці є хресна дорога. І хресна дорога веде до язичівського храму 9 століття. Там є залишки цього кам'яного храму. Там були келії, де жили монахи в цих келіях.
І збереглися навіть такі наскельні, ну, як ікони. От наскельна така ікона Ісус Христос. От це взагалі було, це просто кришу зносить, що називається. Уявіть собі, ось фотографія, ви бачите, де є Ісус Христос. Він з закритими очима. Тобто таке нетипове зображення Ісуса Христа. І він, начебто, що він закриває очі на ваші всі гріхи. Але до певної міри, коли ти стоїш, от кілька зосередившись, стоїш у певному місці, дивишся на цю ікону, уявіть собі, що починаються відкриватися вії. Так починають дрижати вії, і очі відкриваються. Можете собі уявити? Складно насправді. Неймовірно. Тобто, що Господь все бачить. Розумієте, такий 3D-ефект, я не знаю, як його назвати. Взагалі, це скільки років цьому зображенню і як таке може бути, це взагалі кришу рве. Далі тут же коло цього храму є такий ось жертовний камінь. Він 4 метри в довжину і десь біля 70 сантиметрів висоти. Він на таких підставках. До речі, як його туди поставили в ті часи, взагалі не зрозуміло. У цьому камені висічений хрест і така дорожка, щоб кров збігала. Там, от коли навіть підходиш до того камня, нам запропонували просто підійти, покласти руки, навіть відчувається якась така вібрація до певної міри. Ну, не знаю, можливо, тому що ми в це вірили, можливо, дійсно там щось є. Тому що на енергетичному рівні. Енергетично, нам розповідали, що туди приїздять дуже багато оцих всіх біоенергетиків, і вони говорять, що там якась особлива енергія з негативним таким зарядом. І ще місцеві розповідали, до речі, що вночі вони дуже часто спостерігають, що туди приїздять люди і просто на ньому сплять. А чому? Тому що от люди, які займаються серйозно інформаційними технологіями, айтішниками, їм допомагає позбавитися від того… Так. Угу. Уявіть собі, так? І ще один цікавий факт. Там є храм, є батюшка, який там править, дуже такий молодий, приємний. І він приїхав туди трохи більше 10 років тому після семінарії, там оселився поруч з храмом. І через 2-3 роки в нього відкрилися якісь неймовірні здібності, він лікує людей. І зараз до нього приїздять люди з усієї України, вже не кажучи про Тернопільську область. От таке місце, от такі місця в нас є в Україні. Насправді таке енергетичне зарядження. Просто неймовірно. Ми просто тільки надіємося, що там зараз нікого в жертву не приносять. Ну і судячи з тих виглибів, які там є на тому камні, то це були просто тварини. Людей там не приносили в жертву. Тому що так видно просто, що туди просто відрубали голову і кров стікала тим жолобом. Але це було дуже багато років тому, а ось енергетика, вона має Варто побувати. Це така мотивація, поїхати і обов'язково відвідати це урочище. Галино, я скажу зараз одну річ, яка буде цікава незаміжнім дівчатам і хлопцям. Дівчатка, будь ласка, дівчата, хлопці, хто ще незаміжній? Зараз ви на екрані бачите хрест, так? Угу. Цей хрест особливий. От, як розповідають місцеві, то так само пані Оксана, наш екскурсовод, розповідала, що якщо пройдеш хресною дорогою, так, і з відповідними думками, підійдеш до цього хреста, він стоїть там, от, де закінчується хресна дорога, треба його обійняти і попросити про те, щоб Бог допоміг знайти пару. І дуже багато свідчень тому, що через рік це бажання здійснюється. Але якщо бажання не здійснилося, значить причина в тобі. Значить, ти щось робиш не так, чи занадто високі вимоги ставиш, чи ще щось не те. Треба приїхати до батюшки на сповідь. І тоді все буде добре. Так що, отаке чудодійне місце. Прекрасно. Я думаю, тим, хто давно не міг собі знайти пару, а я скажу вам, що це реально для когось може бути конкретною проблемою, вам реально дорога до урочища монастирів. І ось оті стрічечки і квіточки, і все це свідчить про те, що це така подяка від тих людей, яким допомогло. Але, мабуть, для того, щоб зекономити трошечки рік, мабуть, треба спочатку сходити на сповідь, потім пройти хресною дорогою. Я думаю, що в будь-якому випадку не завадить там побувати, тому що дійсно воно не те, що вражає, а просто шокує. От шокує. Ми матеріалісти, але от є щось таке. Там починаєш розуміти, що є щось. Що не все так просто, розумієте, от в цьому світі. Знаєте, дуже цікаво, насправді такі цікаві місця, наскільки вони насичені. І ми продовжуємо далі так мандрувати Тернопільським краєм. І ви побували у Кременці. Так. Там також вражає воно своїм краєвидом, а також горами. Розкажіть про це детальніше. Кременець
Взагалі-то кременець від слова кремінь, як пояснюють, тому що там в тих скелястих породах є залежі кременю. І, до речі, всім бажаючим там можна там за чисто символічну плату отримати кілька камінців для того, щоб там і воду їх кидають, і капусту квасять, і там ще щось роблять. А іскри висікають? Ну, мабуть, що так. От. Але це так, Кременець. Місто теж дуже цікаве. Над містом височіє гора Бона, яка носить назву, скажімо так, ім'я королеви Бони, її там дуже поважають. От. І там була неприступна фортеця така, залишки цієї фортеці залишилися. І з цієї гори відкривається дуже красивий вигляд на Кременець. Взагалі посеред міста височіє такий, зараз це церква, раніше це був колегіум. Уявіть собі, що там був дендропарк, і він і є залишки цього дендропарку. І про вагу цього дендропарку свідчить що той факт, що до цього часу туди надсилають каталоги всі найвідоміші дендропарки світу. Тобто уявіть собі, який був взагалі, яка була вага цього парку. Ну і саме приміщення цього колегіуму, тепер церкви, свідчить про те, що це дійсно було така велична споруда, і Тарас Шевченко, до речі, там бував, про це свідчить меморіальна табличка. І в самому храмі зберігається, до речі, родовий герб роду Вишневецьких. От. І приємно, що вулиця Байди Вишневецького, на якій знаходиться наша телерадіокомпанія, от ми відвідали навіть урочище селище міського типу Вишневець, де знаходиться родовий замок Вишневецьких. Тобто звідти походить коріння нашого Дмитра Байди Вишневецького. От. Тобто род Вишневецький був дуже потужний, і про це теж там і парк шикарний, і церква. І приємно, що в гарному стані сам замок Вишневецький, його відбудовують, реставрують. Знову ж таки, знаходиться в унікальному місці. Краса неймовірна відкривається з тераси цього замку. Тобто раніше вміли будувати і вибирали для того місця. А якщо говорити про Кременець, то дуже багато, там є національний природний парк Кременецькі гори, і дуже багато маршрутів розташовані саме в Кременці, і можна мандрувати Кременецькими горами. Можна піше, можна на велосипеді, можна автомобілем, а можна навіть на санчатах. Ось, до речі, ось така інтрига. Про санчата ми поговоримо трошки згодом, так. Тому що з Кременця ви нам також привезли відео, так. взяли у наших колег. Так, наші тернополяни теж там часто бувають. Давайте подивимося кілька фрагментів з Кременця, щоб, скажімо так, підсилити враження. Зануритись туди, опинитися. А потім перейдемо до санчат. Так, тож занурюємось саме у відео. Санчата – це вже ж добре, але я улітку якось, знаєте, шукаю прохолоди. Скажіть, будь ласка, чи можна прохолоду цю знайти на Тернопільщині? На Тернопільщині є все.
Про санчата ми трошки згодом поговоримо. Я думаю, зараз треба поговорити про санчата, бо мені цікаво все ж таки. Взагалі, аномально, а як це так взагалі влітку і на санчатах? Тобто, Діма, про прохолоду, і тобі відразу захотілося на санчатах. Галю, насправді, от навіть таке гасло можна сказати, якщо хочеш, знаєш, є такий вислів, там, зимою літа, осінню весни, так? Так якщо влітку хочеш покататися на санчатах, тоді тобі у Кременець. Поблизу Кременця є урочищі, є санна траса. Як не дивно, там на санчатах можна покататися навіть влітку. Це єдина траса в Україні, яка використовується і влітку. І, до речі, коли ми там перебували, там тренувалися, були змагання, по-перше, всеукраїнські санного спорту, отак собі на хвилину. І в цих змаганнях брали участь потенційні учасники Олімпійських ігор, які будуть представляти Україну на Олімпіаді і будуть змагатися у санному спорті, виборювати перемогу. Звичайно, в них менше можливості, ніж в тих саночників, які живуть у північних країнах, але, слава Богу, що в нас є така можливість. Насправді, санна траса є. Без снігу вона? Вона влітку вона без снігу. Взимку її, скажімо так, утрамбовують снігом і льодом, вона така, як потрібно. А влітку вона дерев'яна в основному. І в цьому її унікальність. Санчата на коліщатах, так як ролики. От, і єдине, що там треба лягати. Я спробувала. І як враження? Супер враження. Рекомендуєте, так? Навіть мені було шкода, що трошки швидко воно якось так оцей кілометр, він дуже швидко він... Яка швидкість? Ну, десь біля 90 кілометрів. 90 кілометрів? Так, так. Гарно так вітром продуває. Це дуже швидко, розумієте? І трошки незвично. Але одягаєш каску, як мені пояснили, і будь-хто може спробувати себе, скажімо так, можливо, до комусь навіть сподобається. І перехреститься перед спуском. Так, так. Страшно, речі було. Ну, страшно, звичайно, страшно. Тому що адреналін зашкалює. Таке, знаєте, ну, не американські гірки, але щось до того подібне. Просто ти лягаєш на ці санчата, берешся за це все і... Вперед. Фух, добре, що вижили, так? У мене є відео невеличке. Давайте подивимося, давайте, як це відбувається. Давайте зануримося ці емоції. Так, так, так. Пропонуємо подивитися відео. Ось так, виявляється, можна влітку кататися на санчатах, а попереднє питання Діми, власне, було адресовано про печери, тому, Дім, я віддаю тобі твоє це питання, давай запитай про свої печери. Я думаю, зараз влітку якраз дуже хочеться дізнатися, а де ж можна знайти таку бажану прохолоду. Ну, по-перше, скупатися, мабуть, у Дністрі, це ми вже почули. Не дуже охолоджує. Не дуже охолоджує. Вода 25-27 градусів, де там, де мілкіше. Також тепло, але ви сказали, що можна. Можна. І там є такі місця. Розкажіть нам про них. Знаєте, для мене теж було певним подивом, коли от ми мандрували в таку спеку до 37-38-42 градусів. І коли пані Юлія з Українського журналістського фонду перед від'їздом надіслала такий лист: візьміть з собою теплий одяг. Думаю, куди ще тепліше, розумієте? Виявилося, що теплий одяг потрібен саме для мандрівок пещерою. Ми відвідали одну з найвідоміших печер, які є на Тернопільщині. До речі, мушу сказати, що Тернопільщина – це та область, де чи не найбільше печер, яких можна мандрувати, які можна відвідати. Достатньо згадати оптимістичну, має назву оптимістична печера, це найбільша гіпсова печера в світі, де можна рухатися. Є печера Кришталева, є Млинки, здається, так називається печера, є Джуринська печера і є
озерна, назва говорить сама за себе, тобто підземні озера, ми відвідали вертепу. І ось мені розповідали, що якщо іноземці, які полюбляють взагалі от щось таке незвичне, вони приїздять на Тернопільщину, то це вертеба. Вертеба – це така унікальна печера, тому що там знайдені залишки трипільської цивілізації. Можете собі уявити, що чому люди перебували там і як так сталося, то питання до істориків, але там це є. І ось на підтвердження цих слів мушу сказати, що коли ми були у вертепі, там працювала така археологічна експедиція в складі американських студентів, науковців і так далі. Тобто, от людям... Якщо зрозуміло, з печерами, наприклад, млинки, там люди так брали на млинки, там оптимістично також так десь зрозуміло, так, озірно також. Що таке вертеба? Ви знаєте, вона знаходиться біля села Більче Золоте. Чому вона носить таку назву, я так і не почула такої відповіді. Можливо, є питання, але ось те, що там навіть не помітиш цей вхід, просто так йдеш собі, такі якісь пагорби, і тільки хоп, і треба зануритися туди в підземелля, і відразу з 42 потрапляєш у 12 градусів. Причому 12 градусів, 12-13 градусів – це постійне. Плюс, да. Це постійна температура, що влітку, що взимку. Уявіть собі, так? От. І там, як нам розповідав працівник, який опікується місцевого краєзнавчого музею, який опікується цією печерою, він казав, що взимку навіть гріємося там, тому що коли на поверхні мінусова температура… Мені здається, що тепер секрет, чому там перебувала трипільська колісниця, вона розкрита. У них був постійний кондиціонер, який працював на одному рівні. Насправді є маршрут, він освітлений, і там такі навіть музеї трошечки, музейні експонати, тобто стилізовано і те, що знайдено, і те, що як це воно виглядало, тобто ці глеки, ці фігурки трипільські, все там є, все там можна почути таку кваліфіковану розповідь. І той, хто цікавиться дійсно от печерами, той знайде для себе дуже багато несподіванок саме в вертепі. Ну і звісно, можна і озерну, і млинки, і оптимістично можна все відвідати. Все відкрите до відвідування. Дякуємо вам, пані Валентина, за те, що ви поділилися з нами такою інформацією. Знаєте, якщо раніше виникало запитання, куди поїхати, у нас було в Львів, Яремче, то тепер відкриваємо для себе ще Тернопільську область. Скільки там багато реально усіляких цікавинок, можна досить класно провести цілий тиждень, або, можливо, і не тиждень, і більше. Галина, я ще хотіла додати, що хто збереться на Тернопільщину, мушу сказати, що не лише там в наметах і в печерах можна провести час. Є дуже багато цікавих місць, де можна просто зупинитися на ночівлю. От, скажімо, одне з місць, яке ми відвідали, це комплекс Орися у селі Оришківці. Так? Це просто фантастичне місто для релаксу після тяжких подорожей, тому що уявіть собі, що окрім там дуже добрих саун, басейну з нормальною глибиною, там ще такі є чани з ропою. Виявляється, коли видобувають нафту, от ця ропа там як такий похідний продукт, і господар цього комплексу возить цю ропу десь з Галичу там. І це справжня така вода, яка має дуже цілющі властивості. Є спеціальні чани, де після тяжкого туристичного дня можна взагалі-то релаксувати. Тут є готельні номери, тут є хороший ресторан і просто все-все-все, що необхідно для того, щоб змучений враженнями турист знову такий був, як треба на ранок. Підзарядився. Так, тобто я до того, ще чудовий комплекс Mission City, який ми теж відвідали і змогли відчути на собі гостинність взагалі цього комплексу. Урочище незвичайне. Просто фантастична природа, повітря, дуже гарні впорядковані номери, помірна ціна. Тобто можливості для того, щоб не тільки, як я сказала, в наметі, а той, хто звик до комфорту, можливості теж вистачає. Так що, шановні телеглядачі, хто ще не звертав увагу, особливо туристи, до цього часу на Тернопільщину, я раджу вам це зробити. Я впевнена, розчаровані не будете. Дякуємо вам за таку інформацію. Я думаю, що хто ставив собі запитання, куди поїхати на уікенд, якраз знайшли відповідь. Супер можливість.